На виставці Георгія Карадуманова представлені 48 його картин, створених з 1984 по 2020 роки. Починається експозиція з виставки ікон, виготовлених художником в останній час. Митець зізнається, що не приступав до роботи без молитви і наголошує, що писання ікони вимагає усамітнення митця. Насамперед художник виготовляє дошку, потім створює на ній образ з урахуванням усіх тонкощів технології іконопису. На виставці «Світлий світ» Георгія Карадуманова є портрети, але більшість творів – пейзажі та натюрморти, улюблені жанри митця. Я, в принципі, людина, котра спостерігає за природою, а природа – це наш вчитель. Сама природа дає настрій, який – добро, щастя, радість. От це я і намагаюся передати цей стан свій в етюді. Потім, звичайно, я приходжу додому у майстерню і починаю працювати. Не вистачає цього настрою. Я повертаюся на пленер і спостерігаю. Вже інша погода, виходить інший настрій. Буває так, що я роботу зіпсував, а буває – покращив. У мене бракувало в акварелі передати матеріальність. Коли я перейшов на гуаш, виправляючи багато акварельних робіт, я відчув, що можу домогтися матеріальності. Друга виставка – члена спілки художників України Юрія Душина. І перша – в залах обласного художнього музею. На ній представлені понад 100 робіт. Художник каже, також полюбляє писати пейзажі, але працює в жанрі портрету. Як саме, він продемонстрував на прикладі портрету відомого запорізького скульптора Владлена Дубініна. Рисується в голові. Малюється в голові, а потім це відтворення на полотні може бути протягом 3 днів, це найбільше. От я писав цю роботу впродовж 3 днів. Головне, образ у мене вже створений був, і це швидко ось так втілюється. Ну, звісно, характер. От якщо ви візьмете ці 3 портрети, то побачите, що вони всі різні. За поглядом, характером, ось від обличчя порох волосся. Особливість мистецтва художників Георгія Карадуманова та Юрія Душина охарактеризувала голова Запорізької обласної організації Національної спілки художників України Ірина Гресик. Щодо Георгія Павловича, можна сказати про те, що він єдиний в Запорізькій спілці, який працює в матеріалі гуаш. Більшість художників, професіоналів сприймають цей матеріал як такий допоміжний для створення ескізів, попередніх якихось там задумів, а він якраз прекрасно володіє цією технікою. Що говорити про Юрія Душина, то Юрій і інакший художник, але щось є і спільне, мабуть, в такій делікатній тонкій колористиці, це, мабуть, можна говорити про спільне. Але це вже художник іншої епохи. Під час роботи виставки в музеї дотримуються карантинних обмежень. Обов'язкове носіння масок, розмітка на підлозі задля дотримання соціальної дистанції, розповіла виконуюча обов'язки директора музею Інга Янкович. Ми захистили своїх співробітників, у нас на касі є спеціальні захисні екрани, у нас є спеціальні місця, де можна продезінфікувати руки. У нас розроблені спеціальні інструкції, як треба поводитись. Кожному відвідувачу, зрозуміло, ми будемо розповідати про необхідні соціальні дистанції. Я сподіваюся, що прохід до музею, відвідування музею принесе людям тільки радість. За музейною традицією, обидва художники подарували закладу декілька своїх робіт. Герман Дубінін, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.